Українська народна казка про бідного Івана та про його сестру Олесю. У давню давнину на нашу землю нападали турки й татари. У цей час на березі Бугу жив Іван зі своєю сестрою Олесею. З рідні в них не було нікого, усіх турки вбили. Там, де проходили турки, ніхто не залишався живий, бо старих і малих вони вбивали, а молодих і здорових забирали у рабство. Одного разу Іван сів на коня та й поїхав у ліс. Але неначе відчув щось погане, повернувся назад. Під'їжджаючи до села, він побачив свою хату, від якої залишились лише попіл і головешки, які ще й досі диміли. Це була робота турків. Коли турки під'їхали до Іванової хати, то одразу забрали Олесю і прив'язали її до коня. Вона намагалася втекти і було кинулась до кущів, а потім з берега в річку Буг. Але колючий терен, який ріс над річкою, затримав її, повисла над кручею. Турки її спіймали і повели з собою. Іван вирішив шукати сестру по слідах турків. Він сів на коня і поїхав понад Бугом. Пізно вночі побачив по той бік Бугу вогні. Це були турки. Олеся, яка тут перебувала, вирішила діждатись того часу, коли турки заснуть. Вона перегризла сирицю і втекла у степ. Але вартовий її побачив і підняв усіх на ноги. Її схопили і порубали на шматки турецькими шаблями. Іван переїхав Буг і поїхав до того місця, де бачив уночі вогні. Але там вже нікого не було. За будь-яку ціну він вирішив відшукати свою сестру. Минуло вже 4 роки, багато знищив він турків, але сестри не знайшов. На 5-те літо він знову приїхав на те місце, де колись світились вогні. Там сів відпочити і вирішив розпалити вогнище. Підійшов він до гнучкої берези і замахнувся на неї шаблею. Раптом берізка заговорила людським голосом: «Не рубай мене, я твоя сестра. Берізка – це моє тіло, гілки, що спустились над землею – це мої коси, бруньки – це мої карі очі». І раптом вона перетворилась у дівчину. Іван узяв свою сестру, та й повернулися вони на місце спаленої хати над Бугом. Поставили нову хату та й жили собі далі.